Катар виділяє Україні 100 мільйонів доларів гуманітарної підтримки. Кошти витратять на відбудову зруйнованої інфраструктури, розмінування, а також на відновлення у сфері медичного забезпечення та освіти. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Мохамед Аль-Тані під час свого візиту до Києва. Високопосадовець зустрівся із президентом України. Однією з головних тем стала зернова угода. Аль-Тані закликав відновити ініціативу та оголосив про виділення 20 мільйонів доларів для забезпечення африканських країн продовольством з України. Володимир Зеленський поінформував міністра про російські ракетні обстріли Одеси та руйнування портової інфраструктури. Обговорили також реалізацію формули миру та післявоєнну відбудову України. У Києві Аль-Тані зустрівся також з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. На зустрічі йшлося про посилення співпраці двох країн. Катар також заявив про готовність посприяти у поверненні з Росії незаконно вивезених українських дітей. Зараз особливо в ході надзвичайно важкої війни. Я хочу повторити неухильну позицію Катару. Ми підтримуємо збереження українського суверенітету, територіальної цілісності. Катар дотримується принципової позиції уже дуже давно по цьому питанню. І наша позиція не змінюватиметься. В Ізюмі на Харківщині до кінця року планують розпочати відновлення 60 багатоквартирних будинків, зруйнованих обстрілами окупантів. Будівництво відбуватиметься за підтримки іноземних партнерів. Представники Канади, Швеції та Швейцарії побували у Харківській області, щоб детальніше дізнатися про потреби регіону. Більше в матеріалі наших кореспондентів. Останнє тіло з масового поховання в Ізюмському лісі ексгумували 10 місяців тому, але досі залишаються невпізнаними 65 тіл із 449, знайдених у могилах. Нині тут встановлений меморіальний стенд, до якого приносять квіти. Російські окупанти зруйнували в Ізюмі майже 80% забудови – житлові споруди, освітні заклади, лікарні. В одну з п'ятиповерхівок торік у березні влучила російська авіабомба. В укритті та квартирах загинули майже півсотні дорослих і дітей. Це мій перший візит до Ізюму. Насправді я бачу вже багато фотографій і чув свідчення про події, які відбувалися тут. Але бачити на власні очі – це зовсім інше. Ми бачили місце масового поховання. Це дім. Це дуже сумно. Але є і майбутнє. Розчистять завали, все відбудують. Це і є однією з причин, чому ми тут. Делегації з Канади, Швеції та Швейцарії прибули на Харківщину, щоб обговорити наступні етапи відновлювальних робіт у переліку найважливіші галузі життєдіяльності регіону. На минулому тижні Швеція затвердила нову стратегію підтримки України. Україна буде тепер країною, яка буде отримувати найбільшу допомогу серед усіх країн світу. Для порівняння, до 22-го року це були приблизно 20-25 мільйонів євро допомоги на Україну. Зараз це будуть 600 мільйонів. Іноземні партнери готові допомагати Україні в розмінуванні. За даними Європейської гуманітарної організації, Україна нині є найбільш змінованою країною світу. В Ізюмському районі цього літа четверо людей підірвалися на російських боєприпасах. Тут досить серйозно пошкоджена інфраструктура, житлові будинки, освітня галузь, медична галузь. І ось навколо цих, власне кажучи, проблема для нас – це завдання. Ми об'єднуємо наших міжнародних, відповідно, партнерів. Представники іноземних делегацій кажуть, готові допомагати, бо захоплюються українським народом. Нам є чого навчатися у готовності України боротися за свободу, боротися за свої цінності. І ми не можемо не допомогти, коли ми бачимо те, що зробили з українським народом. Цьогоріч в Ізюмі планують розпочати масштабні роботи з відновлювання багатоповерхових будинків та інфраструктурних об'єктів. По Ізюму у нас заплановано наразі із різних джерел фінансування відновлення майже 60 житлових будинків. Не можемо гарантувати, що всі вони будуть виконані в цьому році. Однак максимум, звичайно, що буде розпочаті роботи. Значить, паралельно із цим, коли йде там відновлення, ми будемо,
то будемо відновлювати або будувати з нуля модульні, власне кажучи, котельні. Тому що та котельня, яка забезпечувала подачу теплоносія до майже 40% населення міста Ізюма, вона зруйнована повністю. Представники іноземних держав переконують, що українці можуть сподіватися на їхню допомогу, аж допоки Україні не настане мир та не відбудують зруйноване війною. Анна Черненко, Володимир Павлов, Харківська область, П'ятий канал. Французькі лікарі безкоштовно прооперують українців, які зазнали травм обличчя внаслідок російської агресії. У Львівському реабілітаційному центрі іноземні фахівці вже провели перші огляди та узгодили план лікування. Згодом вони повернуться до України, щоб прооперувати потерпілих. Як відновлюватимуть зовнішність пацієнтів – далі у сюжеті. 29-річний військовослужбовець Дмитро від початку повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Влітку торік, тримаючи оборону на Донецькому напрямку, чоловік зазнав мінно-вибухового поранення. Дмитро сильно пошкодило обличчя. Тепер він чекає на реконструкцію, яку проведуть іноземні фахівці. Цікавить кісткова пластика, бо у мене втрата 3 зубів і немає кістки наразі, куди, якщо робити імпланти, нема куди вставати. Ось, тобто зараз проведений був огляд як українськими, так і французькими лікарями. І було, скажімо так, визначено, вони самі визначають по черговість з пацієнтами. З нетерпінням чекає на операцію обличчя і 57-річна Валентина Осиченко. Жінка родом з Луганщини. Там більше як 10 років працювала пекарем. Одного дня, коли як волонтер готувала благодійні обіди для нужденних, у будинок, де працювала, прилетіла ворожа ракета. Я чула по розговорам, мене штопав інтерн, мальчик Ігор. Дай йому Бог здоров'я і спасибо йому огромне. І він мене це зібрав до кучки. Потім відвезли в Лисичанськ, з Лисичанська в Бахмут, а з Бахмута в Дніпро. А в Дніпрі вже робили мені операцію, у мене черепно-мозкова травма. Жінці сильно поранило обличчя. Вона втратила око і перебувала у глибокій депресії. Шанс на нове життя подарувала можливість операції з реконструкції обличчя. Хочу бути гарною. То мені сестра сказала, будемо йти до останнього, будемо шукати, щоб, ну, все одно, знаєте, як воно, ну, мішає оце. І слюна тече, і продукти випадають. Під час першого візиту французькі лікарі встигли оглянути більше як 50 пацієнтів. Поки що 15 з них відібрали на операцію. Ще понад 150 людей у черзі на консультацію, яку планують восени. Пацієнти, яких ми бачили, були поранені раніше, на декілька місяців або навіть на рік-півтора. І для багатьох з них можемо спрогнозувати, що після декількох втручань ми матимемо гарні результати. Окрім щелепно-лицевої хірургії, також буде фізіотерапія обличчя. Є лікарі, які працюватимуть над відновленням, зокрема, слуху. Багато спеціалістів до цього мають бути залучено. Якщо говорити про матеріали, це протези. Але протези переважно ми робимо за допомогою кісток. Пересаджуємо кістку пацієнта – це наш основний матеріал. Прооперують пацієнтів уже в жовтні, під час другого візиту іноземних хірургів до Львова. Працюватимуть вони спільно з українськими колегами. Ми мріяти не могли потрапити до них на навчання свого часу, до воєнний момент, в Париж, в Сорбону, а чи в Ам'єн, в клініку, яку очолює там професор Дювашель і представники якої зараз у нас тут є. Це клініки, які в першому світі здійснили пересадку обличчя від трупного донора. Це клініки, в яких закладалась сучасна щелепно-лицева хірургія роботами поля ТСЄ. Тобто це для нас легенди. Основи щелепно-лицевої хірургії були закладені під час Першої світової війни. Тоді Франції дуже допомогли хірурги з інших країн. І з цього почався розвиток щелепно-лицевої хірургії як спеціалізації. Але ми працюємо командою, тому що нині використовуємо техніку, яку датують ще з 1914 року. Тепер із сучасними нанотехнологіями надаємо перевагу і новим технологіям. Кожну операцію транслюватимуть наживо. Відео реконструкції зберігатимуть як навчальний матеріал для українських хірургів, щоб в майбутньому повністю перейняти професійний досвід в іноземних колег. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, П'ятий канал.